тепер, власне, найцікавіше сама конструкція. Сама конструкція. Як же досягається всіх цих чудесних властивостей і що тут використовується? Ну, я вже казав, що насправді фактично всі сучасні криптографічні примітиви, про які ми говоримо в межах нашого курсу, які існують поза ними, зводяться до використання буквально двох математичних компонентів. Перша – це решітки, друга – це еліптичні криві. Ну, або те, або друге. І в певному сенсі це навіть якесь змагання є між цими школами, що от хтось там щось побудував з певними властивостями на основі решіток, а давайте побудуємо те саме з кривими, або навпаки. Ну, це чудово, що є конкуренція, звичайно. Ну, в даному випадку, що стосується API, то тут, ну, теж ця конкуренція присутня, але більшість прикладів, вони все-таки будуються на основі еліптичних кривих, а якщо більш точно, то на основі лінійного спарювання, яке задається на таких кривих. Причому це спарювання, воно, ну, теж називається асиметричне. Що це означає? Значить, асиметричне лінійне спарювання це лінійна функція, давайте MRM її позначимо, яка діє на декартному випадку двох груп G1, G2 і значення групи G3. Значить така, що G1 не до лінії G2. Ну, все інше, як звичайно, в лінійному спарюванні, тобто G1 і G2 – це абелеві групи. Найкраще, якщо це просто циклічні групи одного простого порядку, записані адитивно. Все відображене лінійне по обох компонентах, воно не вироджене. Так. Ну і будемо вимагати, вимагаємо, щоб для лінійного спарювання виконувалась умова Вейля Діффі-Хеллмана. Умова Вейля Діффі-Хеллмана, нагадаю, означає, що коли ви знаєте якісь елементи груп G1, G2, три елементи цих груп, ви не можете порахувати, ефективно порахувати значення спарювання від добутку першої двох, вірніше, від трьох елементів, два з яких це результат розв'язання задачі Діффі-Хеллмана для двох елементів однієї групи, і на третьому місці у вас стоїть елемент другої групи. Я минулого разу про це детально говорив, то коротко нагадую, чому справа. Чому? Значить, це посилення насправді припущення Діффі-Хеллмана. Значить, насправді, коли ми хочемо задати асиметричне лінійне спарювання, то воно задається таким набором. Це G1, G2, G3 і, власне, це є асиметричне лінійне. І нащо ми про це говоримо? Ну, для того, щоб використати в нашій схемі, насправді таке асиметричне лінійне спарювання – це основний компонент, який використовується. Так, тепер перейдемо до опису.
робить наш сетап. Параметри безпеки. Він генерує такі дані. Це просте сеслук. Друге. Циклічні групи 1, G2, G3. Циклічні групи порядку Q. Далі. Третє. Генерується асиметричне білінійне спарювання. Працювати з векторами, котрі належать якійсь конструктивній множині. Ну, потенційно, якщо Q і N не дуже великі, то S може бути вся S за таку степені. Але міркування безпеки взагалі кажучи, треба брати великі Q і N, і тоді це буде не вся множина. Тоді ми можемо сказати, що публічні параметри у нас – це оці всі дані, які ми щойно тут генерували. Вже Q, вже 1, вже 2, вже 3, наше спарювання є. Це все публічні параметри. А тут треба, звичайно, сказати, яким же може бути це спарювання. Ми з вами розглянули рівно один приклад білінійного спарювання – це спарювання Вейля. Ну, погано вона полягає в тому, що спарювання Вейля не підходить, тому що воно симетричне. Проте є багато інших різновидів, наприклад, те ж саме спарювання Тейта. В спарюванні Тейта у нас групи G1 і G2 будуть різні. Тобто G1 – це група певних точок певної еліптичної кривої, G2 – це її ізоморфний образ. Це не вона сама, але є конструктивний ізоморфізм, який кожну точку переводить в якусь іншу пару елементів поля. І відповідне білінійне спарювання тоді обчислюється теж використанням того ж самого алгоритму Міллера. Тепер наступний крок – це ми повинні згенерувати мастер-ключ. Спочатку ми вибираємо випадкову матрицю B із групи G1Q. Що таке G1Q? G1Q – це множина невиражених n-n матриць з елементами Z. Множина матриць A і n-q, які не виражені. Інакше кажучи, кожна така матриця – це певний базис простору Z-ку в степені. Певний базис цього простору. Вибирається якась випадкова матриця. Далі обчислюється матриця B0, яка дорівнює визначних матриці B, помножити на транспоновану до Б, ну і до Б.
генератор групи V1 береться. Далі береться випадковий генератор групи G2. І покладається предыдущий рівнем цим генерованим даним. Берете звірочка, вже один же. Або зірочкою це виходить просто матриця алгебричних доповнень? Так. Да. Якщо помножити B на безірочку, так, ну, цього, перевернути, транспонувати B в першому, то в нас виходить просто визначник. Звичайно. От. Якщо ми згадаємо, як рахувати обернення через алгебричне доповнення, то фактично так воно і буде. З цієї рівності вирізати бенус першу. Так, тут ніякого секрету немає. Ну, як ви мене вчили, лінія лавра була давно. Так, як шукати бенус, ідемо не забуло. Важна нагода згадати. Ну, зрозуміло, що процес генерації мастер-ключа, він доводить витрати, він робиться один раз. Так, тепер екстракт. Екстракт. Значить, на екстракті ми, нагадаю, використовуємо мастер-ключ, публічні параметри і вектор, я його означав А. Для простоти я скажу, що я застосовував екстракт до А. Значить, що я роблю? Ну, по-перше, генерується випадковий елемент альфа із кодовою. І обчислюється вектор YA як така пара. На першому місці я беру кратне альфа на незначник B до G1. Так, я G1 записую адитивно. Тобто це буде те, що я позначу далі K1. К1 це буде фактично випадковий елемент групи G1. Ну, чому випадковий елемент? Тому що альфа випадкова. Я беру твірний і шукаю кратне, випадкове кратне. Так. Тому це випадковий елемент групи G1. А на другій компоненті більш цікава річ стоїть. Тут стоїть альфа, помножене на ось цей А і на матрицю Б. І теж на G1. Треба пояснити. Це я позначу К2. Треба пояснити, що мається на увазі. Дивіться. Ну, альфа це скаляр, зрозуміло, що можна занести в вектор А. Але коли А множу вектор рядок можу на матрицю Б, я отримую знову вектор рядок. І тоді виникає питання, що ж таке добуток вектора А. А1 і так далі АН на елемент G1. Так от, за означенням, це просто вектор, кожна компонента якого є відповідним кратним вектора G1. Тобто перша компонента це A1, G1,
Друга це Ад-Бажорн і так далі. Останній це Айн-Джорн. Іншими словами, я можу коректно визначити добуток вектора на елемент моєї групи. Це просто буде вектор елементів групи. Так, вектор елементів моєї групи. І К2 це, звичайно, вектор. Ну, я вже пояснив, тут стоїть вектор довжини n. Тобто К2 це вектор довжини n елементів групи G1. Загалом, ось цей ключ, це просто вектор довжини n плюс 1 елементів групи G1. Можу сказати, що це все залежить G1 в степені n плюс 1. Так. Ну, небагато залишилось. Страх тут існує. Ключ ми генерували, згенерували. Конкрет. Як ми його будемо шифрувати? Насправді, чомусь, як я вже сказав, екстракт і енкрипт, вони однотипні. Бачите, як ми зараз побачимо, тут відмінність не дуже велика. Значить, перший крок рівно такий самий, як був на екстракті. Тобто ми генеруємо випадковий елемент бета із нашого поля. Ну і далі вичислюємо xb, xb, ну, дуже схоже, як ми шукали ЄГК. А саме, перша компонента це буде бета кратне елемента g2, ми там згенерували на етапі сетапа. І друга компонента це добуток вектора бета b на b сірочку і на g2. Знову ж таки, це все щастя належить до нас, не складно зрозуміти, n плюс першому декартовому степені групи g2. Ну і нарешті декрипт, як ви бачите. Так. Так, я цю компоненту це один великий, цю компоненту позначу це два великі, так, щоб зараз це все не переписувати. Значить, дивіться, частини ключа в мене позначені К1, К2, частини криптотексту в мене позначені С1, С2. Значить, декрипт, він приймає на вхід ключ ЄГК і криптотекст XB. Як він працює? В нас було спарювання, якого ми досі не використовували, зараз ми його використовуємо. Ми вчислюємо спочатку спарювання між К1 і С1. Це якийсь елемент Белен. Це абсолютно нормальне спарювання, тобто на вхід воно взяло елементи нашої групи. Так, це звична ситуація. Далі ми обчислюємо спарювання між К2 і С2. І тут треба пояснити, що це таке. Значить, К2 і С2 – це вектори довжини m. Так.
Це вектори довжини n, але ми не знаємо, що таке спарювання між векторами. Насправді ми його визначаємо як добуток по всім і від одинички до n, так, спарювань між відповідними компонентами. Відповідними компонентами k2i, c2i. Ну, ми вважаємо, що k2 має координати k2,1, k2,2 і так далі, k2n, відповідно, це нам має координати. Ну і завершує декрит така перевірка. Перевірка, чи існує Z із вузини S. Це те, що D1 степені Z дорівнює 2. Якщо так, то повертаємо Z. Якщо ні, то повертаємо Z. Якщо існує z із множини s, таке, що d1 степені z. Якщо таке d1 у нас? d1 це буде елемент групи g3. Так, група g3, ну, це буде підгрупа нашого, мультиплікативна група нашого поля. Тому таке z можна шукати, тобто шукати такий степінь, щоб d1 степені z дорівнює 2. Дорівнює 1,2. І що таке знайдеться, то Z є нашою відповіддю. Якщо ні, то ні. Ну, якщо ні, то це означає, що ми десь помилилися, дані некоректні, і функція розшифрована, повертає поле. Так, ну, треба було б ще коректність сказати, але пара вже насправді закінчилась, поки ми тут різні байки обговорювали. Ще 6 хвилин. Добре, давайте коректність. Давайте. Так, чудово. Я вас знайшлю. Чудово. Так, коректність. Значить, що таке наше D1? D1, якщо розписати K1 і C1, це просто значення нашого відмінного спарювання від таких двох елементів. Альфа визначник B на G1. Ось тут бета на G2. Тобто за властивістю білінійності це просто спарювання від G1 в G2 в степені альфа, бета на визначні G2. Це простий крок. Тепер, що таке D2? Альфа А на Б
Це один. Тут другий компонент і бета на Б. На Б зірочку. На Ж2. Ну і за означенням, оскільки це такий довгуток. Так. Але зверніть увагу, що в цьому довгутку кожен множник це буде спарювання Ж1 і Ж2 з якимись коефіцієнтами. За рахунок білінійності це все виноситься, і тому загалом ми можемо написати, що це буде спарювання між Ж1 і Ж2 в степені. Ну, як не складно порахувати, степінь це буде скалярним довгутком альфа А на бета Б на Б зірочку. Тому що при множенні показники степені додаються. Тобто кожному множнику за рахунок білінійності ми перемножаємо ці координати, а за рахунок того, що це добуток з однією тою самою основною степені, ми їх потім додаємо. Тому там буде якраз скалярний добуток. Альфа на бета Б. Як це можна далі переписати? Ну, ми можемо винести альфа-бет, ну, оскільки це звичайно скалярний добуток, то це буде спарювання Ж1, Ж2. Тут виноситься альфа-бета, залишається скалярний добуток А на бета-Б. Але я хочу це теж переписати якось, тому ну, давайте згадаємо, що таке бета-зірочка. Бета-зірочка, думаю. Бета-зірочка – це визначник матриці B, помножений на транспоновану до обернення до B. Далі, що я з тим роблю? Я цей визначник B можу винести з другої координати. Так? Можу винести з другої координати. Це дорівнює спарювання Ж1 і Ж2 в степені альфа на бета на визначник B і на скалярний добуток А на B на B мінус перше транспоновано. Ось так. Значить, в обох випадках, як бачите, в мене присутній ось оцей множник альфа на Б на визначник Б. Так от питання, пам'ятаєте, коли ми говорили про останній крок декріпшена, полягав в тому, чи існує таке Z, що D1 в степені Z дорівнює Z2. От таке Z існує, ділося тоді, коли наше Z буде рівним скалярному довгутку А на Б.
я тут далі написав, я перетрошую. Тут мало бути Б, далі тут теж мало бути Б. Ага. Да. Це дуже гарно. Тоді краще. Тут мало бути Б. І от за рахунок того, що там Б, а там Б вони старшим транспоноване, і це скалярний добуток, вони взаємознищують. Можна це перекинути в першу координату та транспонування. І транспонування зникне, і при цьому ми отримаємо просто одиничну матрицю, і це буде просто скалярний добуток. Так. Ну, власне, це і є коректність. Ну, єдина проблема, яка може виникнути, це те, що справді цей Z належить тій множині конструктивних значень нашого поля. Так це теж треба дбати. Ну. Тобто скалярні добутки, які ми вміємо обчислювати, значення, раніше скалярні добутки, які ми можемо обчислювати, вони повинні належати ну, тій множині, яку ми можемо конструктивно оглянути. Безпека гарантується тим, що наше спарювання задовольняє припущення Бейля Діффі-Хелма. Звичайно, якщо уважно оглянути об'єми даних, які тут будуть, то, по-перше, вражає, звичайно, мастер-ключ, він є великим. Це не секрет. Це інформація про дві матриці великі. Ну, звичайно, можна зберігати тільки одну, іншу потім обчислювати, але кожного разу це робити, да, дешевше десь зберігати. Ну, якщо повернутися до прикладу з біометрикою, то насправді мастер-ключ зберігається на пристрої клієнта, який це все шифрує чи віддає потім. Значить, на стороні яка це все дешифрує, ну, треба вміти рахувати спарювання. Це теж дуже ресурсоємке. Ресурсоємка діє, було зауважено, звичайно, це теж одна з причин, чому воно не впроваджується. Так. Взагалі, все, що на основі спарювання, воно впроваджується в основі з причин, так мовити, ресурсоємкості обчисту. Так, от такий приклад. Ну, наступного разу ми його розглянемо і підведемо підсумок цього курсу. А що, остання пара? Так, ми про це говорили, тому що після цього дві середи – це західні. Це